У цей день, 15 січня 1991 року, у місті Коломиї побачив світ перший номер нової газети «Вільний голос», друкований орган Коломийської районної ради. Головним редактором тоді було призначено Ярослава Наргана. Опісля Вікторія Плахта очолила «Вільний голос», далі Ольга Гаврилюк. Нині головним редактором газети «Вільний голос» є Валентина Близнюк. З чим і вітаємо вас, вільноголосівці!